Садись. Опа, стой. Все, а тепер підемо водичку наберемо в садик, да? Щоранку, збираючи маленьку Евелінку до дитячого садочка, бабуся та дідусь обов'язково готують ще й пластикову баклажку води. Так кожен день збираємо дитину в садик і беремо з собою бутилку води на всякий случай. І в садики треба. З такої процедури розпочинається день чи не кожного городянина, у сім'ї якого є діти. І приносити воду батьки готові, доки це буде потрібно. Другого виходу немає води нігде. А в туалет ребенок ходит и руки помыть, и вообще нужна вода. Завозят их, им питьевую, завозят кушать, варить. А так вот по бутылке это немного. Технически, где мы питьевую? Покупать питьевую это каждый день, это просто невозможно, это нереально. Поэтому носим со скважины. Пока будет возможность, мы будем привозить в детский сад питьевую воду. Детям нужна питьевая вода, будем давать дальше воду приносить. Вы приносите питьевую или техническую? Питьевую, техническую, одну такую баклажку. Завдяки турботам батьків у дошкільному навчальному закладі номер 43 «Колокольчик» є достатній запас технічної води. Регулярно його поповнювати вдається із розташованої неподалік свердловини. Ну, спочатку, коли навіть планували бурення скважини, одразу вирішили взяти собі садик, щоб закачувати воду, щоб не залишити дітей, бо наші діти теж в цьому садику виховуються, щоб його не закрили, щоб він продовжував нормально працювати. Берем шлангу и от скважины закачиваем воду в саді, сколько им нужно. Також два рази на тиждень технічною водою забезпечує міська влада. Загалом на добу на потреби дитсадка необхідно близько 2 тонн технічної рідини. Її використовують для прибирання приміщень та прання білизни. І усі ці заходи тут проводяться відповідно до графіку та санітарно-гігієнічних норм. А ось для забезпечення 120 малюків гарячим харчуванням необхідно близько 300 літрів питної води на день. Мы готовим обеды с питьевой воды, которую поставляет нам Горано. И также нам помогают родители, которые приносят тоже питьевую воду. Ну, покупная вода, которая покупается, питьевая вода. Для своїх потреб цей дитячий садочок уже отримав близько 5 тонн питної води. І зараз очікує на чергову поставку. Мы еще не довезли ту, которая сейчас пришла по накладным. Мы вчера получили 1,5 тонны воды питьевой, вот, и еще ждем 1 тонну воды. Это вот пока что на сентябрь месяц, а там видно будет. Але і цієї кількості питної води може не вистачити. Тож у дитячому садочку знову сподіваються на підтримку батьків та скорішу появу рідини у кранах.